селі Павлівка Калинівського району сьогодні надзвичайна подія. Сьогодні відкривається відремонтований будинок культури. Всі ми пам'ятаємо вересень минулого року, коли село Павлівка зазнало великого руйнування від страшних буремних подій. Але сьогодні Павлівка живе новим життям. І терміни були дуже обмежені, погодні умови також. І тому нам приходилося працювати цілодобово практично, без вихідних. Ну, в середньому працювало 12 чоловік. Повністю переробили систему опалення і додали 5 батарей. Поремонтували підлогу. В холі поміняли плитку повністю. Повністю замінили лампи енергозберігаючі. Повністю перешпаклювали, перекрасили. Таня Зубко, директор наш, художниця. Оце намалювала всі ці картини. І ще хочемо зробити утеплення, є матеріал, і благоустрій території, парку зону таку, з дитячими майданчиками, щоб туди могли приходити сюди. Тут на майданчиках дітки гралися, спортивні тренажери, ну як такий центр дозвілля для жителів села Павлівки. Я хотіла зробити, щоб було саме найкраще. Я вже розмалювала не один будинок культури, не один садочок, не одну школу, навіть на зупинках малювала. Але тут, ну, я роблю для себе, знаєте, і мені хотілося зробити, ну, вразити людей, і щоб мені подобалось. І дійсно, роботи було зроблено багато. Капітальний ремонт пройшов за 36 днів загальними зусиллями. І сьогодні всі гості побачили надзвичайно гарні картини на стінах. Нові стільці, повністю оновлені зали і надзвичайно гарну сцену. Я настільки рада за ту подію, яка сьогодні відбувається тут в Павлівці, тому що запитай кожного з них, що вони пережили. Ми всі пережили, але те, що пережила Павлівка у ту вересневу ніч, це не порівнюється ні з чим. Новесенькі меблі, новенька підлога, нові двері, вікна – все абсолютно у цьому клубі нове. Але знаєте, що я вам хочу сказати? Вартість усього цього – лише 250 тисяч гривень. Як так сталося? Я вам розповім. Річ у тому, що місцеві підприємці і місцева громада разом своїми зусиллями зробили всю цю красу. Я дуже щаслива, що сьогодні дійсно відбувається такий гарний захід, таке гарне відкриття напередодні 8 березня, жіночого свята. Все дуже добре. Мені дуже подобається будинок культури малюнками і позитивними емоціями. За декілька хвилин на цій сцені розпочнеться урочисте відкриття оновленого будинку культури. Гості свята в очікуванні, артисти так само. Тож і ми чекаємо на це свято. Усіх гостей сьогодні частуватимуть хлібом та сіллю, а дівчатам даруватимуть квіти і казатимуть привітання. Емоцій дуже багато, дуже гарні емоції. Дуже красиво, гарно, дуже картини красиві. Дійсно, дуже приємно творити для такого населення такі концерти, організовувати, проводити, бачити ці усмішки. Сьогодні була маса людей. Коли ти стоїш на сцені, вони з захватом таки на тебе дивляться, оце оті емоції, які переповнюють. А ми сподіваємося, що наш сюжет надихне громаду інших сіл так само розвивати культуру у своєму селі, у своєму районі, у своєму містечку. Любов Завальнюк, Володимир Романенко, спеціально для «Власне інфо».